Слава Україні! Героям слава! Ну, сьогодні святковий день. Напевно, про політику, про поточний момент не будемо. А краще від імені нашої Печерської Січі поздоровимо святом всіх українців і особливо вірних католицького обряду і побажаємо їм всього найкращого в житті, здоров'я, щастя, миру і любові. Слава Ісусу! Навіки слава! І ще хотілося б в цей святковий вечір запросити на сцену таку чудову молоду дівчину, маленьку поетесу, яка захотіла прочитати нам вірш свій. Звуть її Люба. Давайте запросимо на сцену. Не старайся, уже не цепляет. Поржавели твои крючки. А царапины все заживают, а глаза закрывают очки. Не старайся, ты видишь, не больно. Мимо пули летят, не стреляй. Улыбаюсь, значит, довольна. Надоело, значит, прощай. Не старайся, напрасны попытки. Все слова — это все суета. Я тебе напишу на открытке. Не цепляет. Целую. Пока. Ну, вірш не один же, так? Один? Все просто. Была Россия нам сестрою, была любимой и родною, порой сердитою и злою, но не была такой чужою. С Россией были в счастье и беде, плечом к плечу сражались на войне мы, но мачеха Москва как будто бы взбесилась, как будто в ее сердце зло вселилось, отгрызла плоть от Украины тело, и говорит, что плоть сама того хотела. А что ж российский-то народ в великой спячке прозябает, когда московский волчий рот грызет, грызет соседей и кусает. Велик он в волчности и в жлобстве, бессилен встать, душа в уродстве. Большой слепец, глухой, немой, хотя как будто не тупой. Что же Украина, добрая душа, всегда была мила и хороша, уносит к западу нас ветер перемены, там все за всех, там нет измены. К старушке матери Европе мы вернулись, здесь братьев и сестер к нам руки протянулись. Великих стран здесь звездный хоровод кружится, в Европе есть чему России поучиться. Давайте щиро подякуємо Любі. Запросимо її на перше число на святкування річниці Степана Бандери. Ну і заодно хочу оголосити, що хто хоче в концерті після 6-го і 1-го числа брати участь, готуйтеся там, хто вміє співати, грати на гітарі, розказувати там байки якісь. І плюс запланований міні-футбол, тому із тих, хто залишається на 1 січня, формуйте команди, ну я думаю, по 5 людей, ну в тому числі вратарі. На сьогодні, думаю, все. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава!